люди, которые не дружат с войной, то они заденут, а до сих пор. Ну потом, да, це все саме ситуація. Ті агентські, які я не буду передати, як ми розписували. Я не маю, тому що виходить, що центральне, що це все, це тот спасательний круг, який може на це все діло витягнути. Це і ті агентські. От є за департаментом, може бути ця агентська, які формують експертні ради, громадські представники, и они должны не слиться с чиновниками, да. Они должны, например, работать с обществом, и там должны работать профессиональные люди. Да. Да. Да, конечно. У них департамент, у них фонд ассамблеи спину. Рабочего группы. Но же я рабочий группы. И такие агенты, я вот все-таки говорю, есть на Западе. А там какие-то крупные. Да. Тільки на основі цього, то маючи цю інформацію, маючи розроблені механізми і штатний розклад агентств, можна братися до реструктуризації Правильно. Але це те, що ми створюємо так. Ні. Навіть принцип, так, ми запроваговували це, бачиш. Можна ви робимо, що ж таке агентство, і будемо описувати, так? Так, механізм агентства. Потім ми ще говорили у нас про... Про Донбас ми говорили. Я скажу, що Донбас, четвертий, так? Так. А потім бюджет. Ми з ним писали бюджетом. І будемо розписувати. Що таке агентство? Тепер давайте про програму Тримфонбасу і те, що наклад. Бюджет посвідки. А, бюджет, так, це ж бюджетування. Що він має змінити. Про... Тримка, так? Парень тоже прекрасно рассказал, как помогли этими. Как это адаптация в Украине среду еще. Для обычной полу,
щоб вона правильно розкажу, скажу, це не очень. Так все чітко зробили, Все, можна дописати, брати фломастер і дописувати. Просто, щоб це було загальне порадження. Ви сотрудничаєте ще з Міністерством оборони, з ними треба це робити. Міносвіти і Міноборони сюди можна підключити. Звичайно, так? Пусть. Мінкульт долучити до роботи Міноборони та... То складається така думка, що тільки Мінфін і Мінекономіки, да, з якими співпрацює Мінкульт. До речі, от свіжий приклад. Наш Урал 15 почав прокат фільму «Сильніше ніж зброя» по Україні. У нас була прем'єра в Україні. Вчора прем'єра в Львові і так кожного дня. І я там сказала своїм хлопцям з добровольцем, де кажуть, ми хочемо подивитися. Вони написали листа, вчора написали листа. Відгубило нашу мирку, хочемо надати можливість нашим бійцям, військовим добровольцям подивитися це кіно. Сьогодні ми отримали відповідь. Величезне задоволення, давайте ми будемо це робити по військовим частинам, бо там, де є полігони, в яких є екрани і полубри. От як на Вихідцях є, я знаю, що і в Добровольському є, вони з моними хлопці. І будемо прокатити. Я кажу, там, де немає, беремо полюбити на театр. Такі розкладні показують. І вони готові. За день ходили. Скоріше всього. Це може зробити за тиждень, до виконавців, за тиждень. Міноборони. Міносвіти. І для цього не потрібно якихось спеціальних великих коштів, як вони кажуть. Ой, у нас нема. Що тут дуже цікаво, я не знаю, може це смішно, але от є такі лектори, як коли-то були. Хто є? Лектори. Лектори. Які розказували про історію, як тут на самом деле было при советской власти, при царе, и как отболванивали людей. И вот это... И, так, я зараз такий відкритий університет Майдану. Пам'ятаєте, на Майдані тоді створився? Вони продовжують діяти. От вони зараз якраз з такими лекціями, в них називається «Школа свідомого громадянина». Вони їздять по всій Україні. І те, що читають лекції... Просто розказують, як отболванюють, потім на що люди попадаються. Як побудувати громадянське суспільство, так? Що таке волонтер, що таке активіст, так? Про інформаційну безпеку розказує. Да, і каже, що ми коли в місті закінчуємо, там не на трені, наприклад, їдемо, ну не якийсь цикл. Каже, ми їдемо з міста, а там каже, вже громада, вже ініціативи, бо люди дуже хочуть, особливо на сході. Але не вміють, не знають. Беремо, вони можуть. А ще я знаю вчора, щоб розказали вчора, чим треба знати історію, що буде повторятися. Если не знаешь, там, к чему бы это вот, к чему то, что сейчас происходит, как будет голод, как будет война, это, как же это очень чудного звания. А, историчная память, там, директор историчной памяти тоже классно, можливо, внести зміни, не сформувати. Давайте подумаємо, яке звичне дієслово. Бюджет чому? Ну, культури. А от зачем? Щоб ви виділили більше денег на культуру, так? Ні, для того, щоб, смотрите, наскільки я, да, смотрите. Для чого? Для цільного. Але це ж треба, якби, щоб, ну, реально ці деньги. Розказую. Я б не розказувала, значить, Міноборони. Наприклад. У них йде фінансування на те, щоб будувати військових. І вони в Угоді, воно там на рік. І вони його реалізовують, це фінансування.
зараз військову частину в Луганській, Донецькій області фактично немає. Зрозуміло, так? А фінансування, як йшло, так і продовжує. Поки війсь, звичайно. Тому в мене серйозні підозри, що з Мінкультом те саме. Що вони продовжують фінансувати ті заклади, які відмовили собі події. Я не знаю, що це дуже цікаво. Тут призначили директора нового. І там залишився директор. Це кого вони фінансують? Мільйон людей вже переїхало. А ці люди десь працювали, в закладах культури в тому числі. А їх продовжують там фінансувати. Розумієте, треба... Підійдіть фінансування закладів культури, які фактично перестали. Тобто, можливо, тоді так, якось на основі досліджень чи інвентаризації переглянути бюджет. Я думаю, все тут є. Ну, просто написати, що прекратіть фінансувати. А що ж вони самі не розуміють? Так. Це ж правильно розподілити фінансування. Прозорість бюджетних процесів. Ну, щоб було ясно, куди що йде. Створити прозорість, він вже 9 місяців нам створить. Експертиза розподілу бюджетних коштів для потреб. А може би так найти правильно, куди їх розподілити? Ну, не тільки їх, не фізично. Відкрите формування, публічне, не публічне, відкрите формування бюджету. Це змінення інвентаризації, кстати. Міністерство формує бюджет на всю сферу культури. Ну, просто треба позаконити по розвитку інформації. Там він має бути... Може написати публічне формування бюджету. Давайте в декілька напишемо. Давайте в декілька тест, обов'язково це все видніть, да? Публічність формування бюджету та його відкритість та публічність, да? Припинення фінансування нецілового фінансування. Взагалі, по закону треба перевірити. Мені здається, що вони вже врахувати дослідження. Провести експертизу з 2014 року. Щоб ми бачили, куди ми взагалі хочемо забрати. З врахуванням досліджень та інвентаризації сформувати адекватний чи реальний бюджет. Державного сектору. Так. Для чого?
Ні, це агентство, це інституція держави, але це не тільки держави. Ми ж теж представники держави. Громадського експертного та громадського середовища. Працювати будуть після дні, напевно, так? Звичайно, звичайно. Просто якщо... Просто якщо 50% з громадського середовища в агентстві, то вони ж теж стали чиновниками. Вони просто отримувати гонорар за свою роботу. Волонтер, волонтерський. Ну, хто? Чому? Ні, ні, не говорили. Ну, спочатку, можливо. Ми пишемо експертну раду, а це фактично, так? Ми принципи ж пишемо. Ми пишемо принципи. Але фінансування повинно бути з другого місця. Вони не можуть в одному місці вони все зробили. Так, тому що вони стоять чиновниками. Ні, дивіться, експертно, представників повинно бути більше від громадських, чим державних. Ну як це 50%? Окей, я кажу, ми пишемо зараз пишемо тези там, до обговорення, до розуміння і до того, щоб цей механізм, який ми написали, да, протягом найближчого місяця розробити концепцію агентів, департаментами та робочими групами, в процесі цього буде там визначено, да, і зрозуміло відсоток. Я просто намагаюся зрозуміти наступне. От агентство це буде якась структура, в якій буде 50% там чиновників, 50% громадських діячів. Не громадських діячів, експертів. Експертів, добре. Вони всі працюють там 8 годин на день. Це їхня основна зайнятість. Ні, дивись, мова йде. Мова йде про те, що експерт, що головний орган, як ми його там назвемо, в агентствах, наприклад, рада, да, складається, ця рада складається з 50% державних, половини недержавних. І недержавні, коли приймають рішення по проектах, тобто що в цю раду входить? В цю раду подають проекти всі. Державні театри, недержавні театри, всі разом подають свої проекти. І оця експертна рада, бо просто рада приймає рішення. Чиновники працюють на зарплатах, бо вони ще виконують і інші свої функції, зрозуміло. А представники експертного та громадського середовища отримують гонорари там за кількість прочитаних проєктів. І все. Вони не є чиновниками і не стають чиновниками. Тобто вони зустрічаються час від часу, вирішують якісь резонки. А вони не в штаті. Так, вони не в штаті, вони отримують гонорари за свою роботу, яку роблять. І вони міняються. Один сезон один. От принцип, який в Польщі, наприклад, в кінофундації чи культури. Він каже так, прочитав 60 сценаріїв, все, маєш. Тобто не по кількості часу, скільки там знаходишся, як експерт, а скільки проєктів ти прочитав. Ну там, оцінив, зрозуміло, да, відекспертував. 60 проєктів відекспертував, по закону маєш змінюватися, має бути наступний. Ну щоб не було корупції. І щоб були різні погляди, і щоб відбиралися різні проєкти. Ну, напишемо, да, давайте сформулюємо, з ротацією, да, як це сформулювати. З обов'язковою ротацією по кількості проєктів, да. Завершення чи здійснення з умовою обов'язковою ротації при виконанні певної кількості ротації при виконанні певної кількості проєктів. Уже он видит, что это... Уже не увидишь, что потерян банк. Так? Які ще в нас сьогодні були думки, ідеї, які ми не зафіксували, або тези? Причому же ротація з двох сторон, і як чиновників, і так експертів. Ну так, я думаю, що... Що ми ще пробували? 450 і 50, а державних менше можна. Ну, кажуть, це договорення, давай зараз назирнемо, як би... Є ще одне предложення, яке може будоражити общественну мислю дуже сильно. Наприклад,
КБ там назвали. Давайте це запишемо так. Ми про це обговорювали, мені ця ідея не дуже подобається. Поясню чому. А я поясню чому. Тому що я вважаю, що потрібно сформулювати от що. Ми це не прописали. За прикладом Міністерства оборони сформувати, не сформувати, а взяти в роботу, да, чи там волонтерську групу. Розумієте, одна людина нічого не змінить. Ні, так то можна було. Міноборони, ви бачите, волонтерська група, це волонтерська група, але заступник один повинен бути. Розумієте? Це волонтерська група. А чоловік, а все одно доступ к інформації на засідання, на всіх. Давайте сформулюємо так. Знайти важіль впливу в скобках, напишемо, да? Там призначити заступником міністра, представника асамблеї. Кома, після цього ну, знайти важіль, так? Да? Взяти на роботу, чи, ну, тобто взяти в роботу, долучити волонтерську групу міністерства, це другий шлях. Да? Створити, наприклад, люстраційну комісію, от я подала там у нас сьогодні на групі, як можна створювати громадські люстраційні комісії. Вже зараз це можна робити. Уже ніхто вже є, да. Вони повинні це робити. Ой, давайте. І проведення культурного віче обов'язково. Я це сказала, важливо. Не всі могли проходити. Здійснити реально, знайти, важливі впливи. Немного смішно. Знайти забезпечити. Ну давай, напишемо. Важливі впливи. Забезпечити. Тому що забезпечити це вже. Є різні варіанти. Ні, а може іменно заступникам по цим всім мистецьким, ну, на місце журнальчика. Зв'язь з общественністю, тільки от общественністю. Призначити. Журнальчик вже сам не втрубався. Включив штат. Ну, виходить, що. Залучити тоді? Ні, може, типа, за досвідом написати. Ні, дві в роботу, чи як, п'ять. За прикладом. Долучив. Долучив. Для того, щоб взяти в штат, треба, щоб була ставка вільна. Знаю, поінтересують, це вже не скажу,
дипломати були приклади. Чтобы потом было неудобно или нет настроения, надо так решиться уже. Да, надо взять из-за... Да, потому что не всегда... На особых условиях, например, берется на работу на год. Да, ну так считаю. Так, Минкульту. По контракту. Группа, чем представлена? Ну, группа, что мне страшно. Волонтерскую группу? Волонтерскую, волонтеры працюют без Волонтерскую. Активістів та експертів. Експертів? Пресич, експертів. Активних експертів. А як може активіст бути не експертом в культурі? Ну, це буде окремо. Знаєш, да, є такі експерти, які ну, не ходять, і ну, не хочуть, не мають експерти. Да, але вони там, можуть робити і в різні. Так, що ще? Важно, як ви написали. Які ще ми можемо використати механізм важливих? Проведення культурні вічі. Культура, що це таке? Ну вічі, ти ж не знаєш, які вічі. Ну я розумію. Коли збираються всі. Я маю на увазі, що це? Куди їх вікіці написати? А це що, не може? А культурні вічі? Там коли спільні культурні вічі, спільні збираються на весь мистецтво. На яких можна вивішувати? Постійно, як постійно. А диви, при Київській усі збиралися вічі, що там вирішувалося? Там князь, те, що на вічі приймалося, виповнювало. Ми послухали і пішли, ми звичайно проводимо кожен раз. Ні, так його ж треба узаконити ці вічі, щоб воно працювало. Можливо, щомісячний звітність якусь, що була? Так, то буде тобі тебе звітувати. А чому ні? Ні, а ти сам не вже. Дивіться, контроль громадськості – це через доступ до публічної інформації. Зараз ми взагалі ніяк не працюємо. Ми писали запити, ну, тобто, ну, можна цю звітність, типа, по... Ну так, але є, що... Дивіться, просто я зрозуміла, що говорю, що ви щось перебуваю, але ми вирішили зараз не критикувати, ну, сьогодні. Так, бо ми це вже нічого собі не раз говорили. Відкриту звітність, публічно, і доступ до інформації. Вони цього не роблять. І ми думаємо, які механізми придумати, щоб це почалося робитись, наприклад, разом з нами. Так? Так от диви, на культурних вічах, там якраз і звітність буде. Хай я вам скажу, чим вони займалися, щоб всі знали, вся культурна громадськість знала про це. Звітність, це фактично звітність їхня. Це публічність. Це публічність буде, сюди ми можемо запрошувати і пресу, що завгодно. І сповідь чиновників. Правильно сказати. Ну, ставте на сайті, це не вічі. А вічі – це живе. Друзі, ви все зафіксували, що сьогодні там же ж є. Ну і з того, що тез має на увазі. Можливо, якийсь принцип іще культури такий загалом. Перше, як починався розговор, от нам виявилися, нам з Вальдиком, там і остальними об'яснили, цілі, ну, как бы, от як ми говорили о культурі, о том, як то, що воспринимати, як об'єднитися вокруг каких-то целей. Я, наприклад, считаю, що необхідно об'єднитися для того, щоб щось робити. Мені, наприклад, непонятно дуже багато з того, що у всех позитивное намерение. И спасать мы вынуждены за себя сами. Но мы должны решить, какие у нас цели, какие у нас, что мы, как воспринимаем культуру там, и т.д. Или можно собраться, поговорить, можно написать. Но в принципе это надо как бы ядро и смысл. По сути, общем, этим заниматься вот эта культурная стратегия. Культурная стратегия. Да, они это там отдельно занимаются. Да, по сути, ну реально я вычитали. Простите, что вычитали, как же не пишу. То есть там. Видавіться постановки цілі, да? А постановки, може, глобальних цілей в культурі, то есть, чим вище це рівня. Да. А ми о чому говоримо? В плані на 10, то есть, это ціла група должна розробляти, тому що стільки матеріалів. Так, ціла група. Є вообще в мире, даже в культурі. Ну, тільки ми ж і остальні люди, ну, во всяком
Понятно, что культура такая, так сказать, непредсказуемая культура вообще. О чем мы будем, вокруг чего мы будем собираться? Если мы должны влиять на Министерство культуры, то это материальное более чем вещи, понимаете? Это же не просто так. Ну, то есть, может, быть, продвижение какого-то культурного продукта? Напишемо, що формування поняття культури або визначення, що таке культура. Цим потрібно постійно, ну, це треба постійно проговорювати, тому що в нас абсолютно різні уявлення. Абсолютно, оці уявлення, що це було своє фуршета, Франца Пляски, да? Так, і у депутатів, і у Кабміна, і у всіх. Що робить через свою культуру? Так, що танцуйте. До речі, це можна закласти як невизначений принцип, який потребує в постійному досліджуванні. Як? Тому що він іде разом з життям. Тобто це процес, який... Суспільне. Тобто культура – це життя, це процес. Він разом з людьми. Я бачу, що це проще говорити. Ми собралися підвести матеріальну базу. Основу, фундамент. Сделать реформу фундамент. В системе власти, в Министерстве культуры и вообще в сфере. Да, мы должны ставить чуть-чуть. Вы все первое место вообще. Вообще. Оно 5-10. Как объединяющий принцип. То есть, да, не да, то чтобы первое, но как объединяющий принцип. То есть культура – это объединяющий принцип. На первое место вообще государство, понимаешь? Не столько на первое, как… Я понимаю. Она сама по себе, как говоришь, должна не выйти. Мы должны придумать механизм. А мы должны естественным образом. Естественным образом. Когда мы делаем ряд шагов, это произойдет само собой, понимаешь? Так что мы не можем формировать нравственность. Не надо же это делать. Значит, мы должны к этому стремиться. Да. Слушай, я это, друзья, я просто уже надо полдевятого, да. Давайте ЦТС, да? Да. Фотографуй, у нас как можно, например. Добрый слайд. Давайте на цьому зупинимось. Далі, запрошую всіх. Четверо сьогодні подивимо реанімаційний пакет реформ. Я думаю, що хтось з їхніх теж активістів там долучиться. І продовжимо розмову. У нас є на Фейсбуці, да, я ще раз скажу, це Институтская 14, значит, под 067 на последний этаж, там у них зал есть, так сказать, реанимативный пакет реформ. Мы тоже с Сашей были в лавке в первый раз. Рассказали, что мы хотим, чтобы нам помогли делать это все законодательными актами, а не просто разговорами. Мы сказали, давайте, робите рабочую группу, и мы будем вам помогать. И юристами, и помощниками народных депутатов, и самими народными депутатами. Тому я пропоную с ними. Якщо хтось прийде, ви вже не знаєте, хто, побачимо так само це в режимі. Об'єднаємося і будемо свободно, звичайно. Ну це перша зустріч в 4-7, це перша зустріч, де ви домовились? Я маю в виду, що в асамблеї ми до четверга не зібралися. Ну, вже так, смисл. Знову рішення, во-первых, то буде новий міністр. А якщо він новий старий, то він назначає нам зустрічу, ми услышали його звільнення, приймаємо, ми готові, є о чому з ним поговорити. Они рассказали про внешнюю политику, а что они тут собирались сделать, никто бы не сказал, понимаете? Ну, естественно. Ну, даже вообще-то отдельно. Тому я пропоную такие плавдии, там, 4-7, кто сможет, а кто не сможет. Классно было бы дочекать министра, и, возможно, тогда мы их новым, в пятницу, в четвертый, чтобы приходили периодично ці, або ж сформували бы волонтерскую группу и начали бы працювати. Оце наша задача. Наша задача – впливати, нам треба досягти бажаних. Бо інакше ми ще й десь місяць. Правильно, поэтому нам не важно, хто буде міністром. Важно, щоб да, це почало. Дуже важливо, ми потеряли 9 місяців. Дуже важливо, хто буде міністром. Да, щоб ми були ефективні, розумієте? Тому що я чесно кажу, я просто так ходити не буду. Якщо будуть важливі впливу, я готова працювати. Я думаю, багато з нас готові працювати. От Саша може розказати, з'явились важливі впливу стотради на ректорат чи ні? Вам потрібна зараз, розумію, відмова, так? Підтримка. Ну, думаю, треба проводити. Тому що ну, студенти, що така публіка, вони якби перше, що ви на цілі, не вчитися і не всувати відносини там з викладачами, ні з правилами. І тому,
мінаретами? Я уже спор. Да, дякую. До обговорення. І давайте дописувати, рухатись далі. Ми написали два кроки, тобто два, три, навіть чотири, дві конкретні кроки. І далі думати, як це будувати. Тому що дуже зараз. Міністр приходить в погляд. З приводу агентства, я так тебе спілкуюсь, вона, зокрема, розробляла цей проєкт, вона була присутня. Давай, ні, тут вона така окремо зробити собі. Так, вона дорогіше, вона самохвалює. Хто ще не підписався, хто хоче підписатися? Якщо всі підписалися, тоді Сашко з телефону теж відповідає, добре? А ось, Боря, з самого початку сьогодні говорила, міністри приходять і уходять. Потім прийшов міністр, ти не що-то знаєш. Ні, я наблюдаю за цим процесом. За процесом. Я не вважаю, що це політично, хто міністр, чесно. Це важливо, але це не політично. Політично ми. Гражданське общество в состоянии вырабатывать и добиваться, как на Майдане. Вот пацаны Минобороны, вот меня попросили, да, какие молодцы, за неделю уже нашли этот завод, где делают эту тушенку, понимаете, кто то, что есть. Мы читали. Они лентюльку варят. Поехали на этот завод с инспекцией неожиданно. Вы видели эти фотографии, да? Вот у меня же на Фейсбуке лежал. И проинспектовали. Сначала их хотели подкупить, а потом им прямо угрожали. А вот это вот наши в Донецком аэропорту, понимаете, наши хибернии, вот это едят. Это как? То есть какие они молодцы, как они это быстро, они за неделю это смогли сделать. А мы, блин, 9 месяцев уже ковыряемся. Но я согласна, что как только министр дал им доступ к информации, да, и они смогли вот это делать, они это начали делать. Я очень надеюсь, что старый новый министр, новый избранный министр последует по такому же пути. У него же есть уже примерно подражание, если надо со мной что-то. У него нет выхода, он все равно должен проводить реформы. Если полтора не побоялся, это закрытое Министерство обороны, да? С секретными доступами, да. Куча всего, вы же понимаете. Он не побоялся, взял 10 человек, и они работают. Почему этот боится? Пускай берет 10 человек, мы будем работать. Это что-то зависит. Там же еще помимо всего еще батальонным геронматом выставили. Потому они вынуждены. Ну, а когда мы показали на... Как мы формировали тогда, помнишь, когда у нас были студенты, у нас студенческая сотня была, которая нам помогла сюда зайти, а потом мы хотели свой сформировать. Вот нам нужно свой формировать. И тогда мы тоже переобрели. Это будет останним кадром, бо я не знаю, где зупиниться. Ты что, это ж ты бумагу забери назад. Давайте здесь оставим немного. Короче, надо еще одна встреча с моими волонтерами. Все еще солит уже.
это же все те же остались. Когда мы не говорили, мы стояли, держали руку. Как с нами поменяется. Да, так все остались. Ну, все эти прекрасные тети, дяди. И Кокона, который тогда мне сказал, заходите, заходите, Митрий Петрович. Я говорю, Ника, вы до нас спускаетесь, я вам позволю. Не, ничего, заходите, Митрий Петрович. Я говорю, попрошу, мы до молодости. Хочете поговорить с нами, пане Кокона? Ні, нас. Знаешь, я в том же сильном месте прошу. И вас прошу. Я кажу, ні. Ну, то ви знаєш, після цього ти ж зняв, да, Сашко?